Доброго дня, дорогі друзі! Як завжди у вівторок на головному каналі української столиці «Поради лікаря» з Євгеном Симонцем. І як завжди ми говоримо про цікаві, актуальні, надзвичайно актуальні медичні теми. Сьогодні не виключення. Сьогодні ми будемо говорити про пневмоторакс. Що це таке, скажете ви? Дізнаєтесь за мить, буде дуже цікаво, не перемикайте! Дякую, що залишаєтесь з нами. 223-09-71, код Києва 044. Прошу, долучайтесь до нашого ефіра. Сьогодні тема пневмоторакс. І сьогодні в нас в студії лікар-експерт, кандидат медичних наук, торакальний хірург, асистент кафедри хірургії номер 4 Національного медичного університету імені Богомольця, завідуючий відділом політравми Київської міської клінічної лікарні номер 17 Міснюков Дмитро Вікторович. Доброго ранку, Дмитро Вікторович. Дякую, що ви з самого ранку завітали до нас. Перш ніж розпочати, я хочу вас особисто привітати з Днем медичного працівника, який був у нас буквально позавчора. Привітати вас, привітати колектив 17-ї міської лікарні, який ви представляєте в нас. Привітати всіх медиків Києва, Київщини і всієї України із найкращими побажаннями від мене особисто, від нашого каналу до вас, наснаги вам в вашій важкій, надзвичайно важкій і кропітливій справі. З святом вас! Дмитро Вікторович. Вас, до речі, також вас вітаю, Євгеній Миколаївич, тому що ви також, наскільки я знаю, лікар. Дякую величезне. Дмитро Вікторович, представляючи вас, я сказав, торакальний хірург. І для маси українців це абсолютно невідоме слово. Як тільки не перероблюють. Тараканний хірург, ще якийсь хірург. Намагаються дізнатись, хто такий торакальний хірург і якою патологією він займається? Це дуже просто. Торакс – це латинсько грудна клітка. Тобто грудний хірург. Історично склалося, що ми користуємося латинськими, грецькими термінами. Історично ця спеціальність називається торакальна хірургія. Калькою буде грудна хірургія. 223-09-71, код Києва 044. Тож прошу, долучайтесь до нашої розмови. Сьогодні іде тема легені. І ми говоримо про пневмоторакс. То все, що стосується легені, які питання у вас є, ви можете задавати нашому експерту. Тож, Дмитро Вікторович, давайте поговоримо про пневмоторакс. Пневмоторакс, що це за хвороба взагалі? Знов треба повернутися до латинської мови. Пневмо – це повітря, торакс – це грудна клітка. І як це не парадоксально, але в нормі, в грудній клітині не повинно бути повітря. Там мають бути легені. Може статися ситуація, наприклад, травма або спонтанно, тобто без зовнішніх якихось причин, або якась хвороба. Легеня розривається. Вона як шарик здувається, і її місце займає повітря. У наших режисерів є картинка, наші глядачі можуть бачити, от де стрілочкою відмічено, якраз це та зона, де легеня здулась. Де легені нема, дійсно. І звісно, що людина починає одразу відчувати гіпоксію, тобто в неї нема кисню для нормального функціонування. І ці пацієнти, якщо їм не надавати відповідну допомогу, страждають і можуть навіть померти. Дмитрій Ігорович, слово пневмоторакс, скоріш за все, що величезна кількість людей чує, якщо не вперше, то може настільки рідко. Взагалі, яка поширеність цієї хвороби в світі і в Україні? Чи є у вас інформація стосовно? Ми, якщо будемо говорити про спонтанний пневмоторакс, а ми сьогодні, мені анонсували, що будемо більше говорити про спонтанний пневмоторакс, це десь приблизно 18-28 випадків на 100 тисяч населення. Ну, відповідно, якщо ми говоримо мільйон, то 180-280. І ці цифри відповідають нашому місту. Хоча можу сказати, що, на жаль, ми зустрічаємося з ситуацією, коли цей діагноз ставлять надто пізно. Чому? Нема орієнтації лікарів. Це питання до якості освіти. Підбираючи сьогодні і рентгенограми, і картинки, я намагався, щоб бачили не тільки звичайні пересічні громадяни, щоб лікарі, бо нас насправді дивиться величезна кількість лікарів в усій Україні, щоб вони теж додатково мали ще певну інформацію. Скажіть, будь ласка, хто частіше хворіє?
Якщо ми говоримо про спонтанний пневмоторакс, на сьогоднішній день основною причиною спонтанного пневмоторакса визначена бульозна хвороба легень. Класичний пацієнт – це молода людина, чоловік, приблизно 20-30 років, худий, високий. Як завжди, з Америки, в Північній Америці проводилися дослідження комп'ютерної томографії, і було доведено, що саме ця група населення є найбільш поширеною категорією пацієнтів з спонтанним пневмотораксом або бульозною хворобою. У жінок рівень спонтанного пневмотораксу в багато разів менше. Якщо ми говоримо про жінок, це двоє або шестеро пацієнтів на 100 тисяч населення. З іншого боку, у пацієнток зустрічаються інші варіанти пневмоторакса, наприклад, такий, як називається, катамініальний. Ну, це окреме питання, якщо у нас буде час, ми про це також зможемо поговорити. Ви почали говорити про якісь види пневмотораксу. Розкажіть взагалі, яка класифікація, на що він ділиться? Існує скільки медичних шкіл, стільки класифікацій, але все ж таки ми маємо виділити, перш за все, травматичний пневмоторакс, тому що це пневмоторакс, який виникає під час травми. Найчастіше це, за даними світовими, це закрита травма грудної клітини, переломи ребер і, відповідно, розрив легені. Цей випадок виникнення пневмотораксу дуже просто лікується. Але якщо лікар налаштований на надання допомоги і знає про цю патологію. Якщо допомогу надати своєчасно, людина виживе без проблем. Якщо про це забути, не знати, то пацієнт може померти протягом кількох, мабуть, десятків або кількох навіть хвилин. Є така ситуація, яка називається напружений або клапаний пневмоторакс. Хоча, якщо ми говоримо про спонтанний, це окрема ситуація. Це ситуація, коли причиною є бульозна хвороба. Я запропонував нашим колегам фотознімки, які зробилися під час ендоскопічних оперативних втручань. У нас є зараз, ми попросимо режисерів, щоб показали нам бульозну емфізему. Як виглядає? Прокоментуйте, будь ласка, Дмитро Вікторович. Ми бачимо булу або пузир, це знов-таки латинська мова. На поверхні легені утворюються ось такі були. Розрив такої були і призводить до спонтанного пневмотораксу. Найпростіша допомога такого пацієнта необхідно задренувати. Але це тільки початок лікування. Далі в спеціалізованому торакальному відділенні або в нашому відділенні політравми такому пацієнту надається повноцінна допомога. І вона може складатися як з звичайного дренування, так і навіть з оперативних втручань. В нашій лікарні виконується абсолютно весь спектр, який у всьому світі використовується при цій патології. Навіть і ендоскопічні втручання. Тобто ми задніх не пасемо. Ми задніх не пасемо. Результати роботи нашої клініки доповідались неодноразово на світових наукових медичних конгресах. Ми завжди надавали цифри, які відповідають найкращим клінікам у світі. Я можу це сказати авторитетно. Добре. Скажіть, будь ласка, які ж скарги, що відчуває пацієнт, коли відбувається от така ситуація, про яку ви розказуєте? Найчастіша скарга – це біль. Біль, яка виникає сама по собі, без зовнішніх причин. Останній наш пацієнт, ми йому задали питання, коли у вас виник цей біль? Він каже, я сидів на конференції. Раптово з'являється біль в грудній клітці. І після цього, якщо пацієнт попадає до гарного лікаря, лікар просто бере звичайний фонендоскоп і слухає такого пацієнта. На жаль, інколи відбувається інакше. Інколи пацієнт починає ходити по лікарях. Йому ставлять невралгію, кардіалгію, міалгію. Навіть у нас були пацієнти, яким виставлявся діагноз такий як пневмонія або навіть інфаркт міокарда. Після цього звичайний рентгенівський знімок, який ми з вами побачили, може відповісти на це питання, що у пацієнта насправді зовсім інша патологія. Тоді він звертається до спеціалістів, до фахівців, йому надається вже повноцінна допомога. Ну, зрозуміло, якщо ставлять інфаркт міокарда, хто ж йому робить цей рентген? Правильно, робиться кардіограма, він починає робити тести, здавати аналізи крові, шукається інфаркт. А насправді діагноз на поверхні. Це знов-таки питання до освіти і підготовки лікарів з пропедевтики, скажімо так. Якщо надати такому пацієнту допомогу своєчасно, то результат дуже гарний. Можу вам сказати, що по світових даних, якщо ми говоримо про чоловіків, на 1 мільйон летальність
одна, ну, десь приблизно півтора пацієнта на 1 мільйон. Це дуже невисока. Але для цього треба своєчасно поставити діагноз і звернутися в спеціалізовану клініку. Дмитро Вікторович, крім болю в грудях, які є ще симптоми? Найчастіше все ж таки це біль, дискомфорт, задишка може бути. Якщо вже час пройшов, якщо з'являється рідина в плевральній порожнині, з'явиться у пацієнта і температура. Як правило, пацієнти, які звернулися до лікаря, знаходять наше відділення або нашу лікарню. Якщо ж людина займається самолікуванням, то це в нас були пацієнти, які, наприклад, протягом місяця боліли, хворіли. І після того, як ми виконували їм оперативне втручання, ми бачили зміни на легенях, які дійсно відповідали дуже тривалому, як кажуть, ходінню. Тобто не звертанню за медичною допомогою. Ходили по різним лікарям, ходили додому, сиділи, якимись там, пробачте, мазями мазалися, я не знаю, там, приймали самостійно препарати знеболюючі. Хоча можна було б вирішити цю проблему. Ну, в нас лікування пацієнта з спонтанним пневмотораксом займає в середньому 5 діб в лікарні. Це світовий стандарт, чи це ми такі круті? Я можу вам сказати, що за кордоном дуже гарно считають гроші, і вони зменшили цей час ще до 3-2 діб знаходження в лікарні. Але в них дуже гарно представлена амбулаторна медицина. Тому для нас, я думаю, є оптимальним цих 5 діб. Добре, 223-09-71, код Києва 044, тож ви можете дозвонюватись до нас і задавати всі питання, які вас турбують. Але якщо ви відчули біль в грудях, не тримайтесь, не ходіть десь, намагайтесь зробити рентген. Це дасть хоч якусь інформацію про те, що є причиною. Дмитро Вікторович, скажіть, будь ласка, крім рентгену, які ще варіанти діагностики використовуються в діагностуванні цієї саме патології? Рентген – це скринінговий метод, тобто поверхневий. Звісно, що сучасні методи діагностики, ну, на першому місці буде йти комп'ютерна томографія. Якщо пацієнт звернувся в спеціалізовану клініку, в нього буде застосована торакоскопія або відеоторакоскопія. Це інвазивні методи, і вони вже використовуються, коли необхідно вирішувати питання про оперативне втручання, про, наприклад, біопсію легеневої тканини. Але ці методи використовуються в нашій лікарні щоденно, круглодобово. Можу вам сказати, що ми спілкувалися з нашими колегами з-за кордону, вони були, ну, відверто здивовані, що ми можемо використати відеоторкоскопію в круглодобовому режимі майже 100% пацієнтів з пневмотораксом. Дмитро Вікторович, ви один із провідних торакальних хірургів в Україні. Скажіть, будь ласка, наскільки розповсюджена торакальна служба в Україні? Бо нас дивляться величезна кількість пацієнтів з різних віддалених регіонів, з маленьких сіл, містечок. Куди їм бігти, якщо от така ситуація склалась? Можу вам сказати, бігти до сімейного лікаря або дільничого лікаря, а той направить до торакального хірурга. Торакальна хірургія – це дуже достатньо рідка спеціальність в медицині. На всю Україну 230-240 торакальних хірургів. Можу вам сказати, що якщо порівнювати, наприклад, з нейрохірургами, нейрохірургів понад 900, здавалося б, да? Тим не менш, у всіх обласних лікарнях є відділення торакальної або фтизіоторакальної допомоги. Є відділення... І туберкульоз, і іншу патологію, да, так? Да. Є відділення онкоторакальної патології. І ці пацієнти можуть отримати повноцінну допомогу. У нас відбуваються конференції, всеукраїнські конференції. У нас дуже гарні торакальні хірурги, але треба, щоб пацієнт попав до свого фахівця. Треба знайти свого лікаря. Чудово, дякую. Скажіть, будь ласка, ми вже зрозуміло з діагнозом, більш-менш зрозуміло. Давайте перейдемо до лікування. Що роблять? Ви сказали, що існує певна етапність в лікуванні. Що роблять? Що значить на першому етапі і так далі? Що роблять? Ну, первинно, для порятунку життя і здоров'я пацієнта необхідно йому виконати дренування. Це загально-хірургічна маніпуляція. Цю маніпуляцію, маленьку операцію, можна виконати в будь-якому хірургічному відділенні. Якщо хірург отримав гарну освіту, він без проблем
зможе це зробити. Тобто навіть десь в задаленому районі хірург може виконати? Може поставити, кажуть, поставити пацієнту плевральний дренаж. Є відповідні правила цього дренування. Якщо людина гарно навчалася, вона це зможе зробити, я впевнений, без проблем. Далі треба розбиратися. Далі ми нашим пацієнтам пропонуємо торакоскопію і комп'ютерну томографію. Про варіанти подальшого лікування ми поговоримо з вами за мить. Зупинимось на рекламу, а далі буде ще цікавіше. Не перемикайте. Лікові пацієнти. 223-09-71, код Києва 044. Я вітаю тих, хто долучився щойно до нашої передачі, і дякую тим, хто залишається з нами. Ми в прямому ефірі працюємо, тобто ви можете додзвонюватись, питати всі ці які питання, які вас цікавлять у нашого лікаря-експерта, торакального хірурга, кандидата медичних наук, асистента кафедри хірургії номер 4 Національного медичного університету Богомольця, завідуючого відділенням політравми Київської міської клінічної лікарні номер 17 Мясникова Дмитра Вікторовича. Ще раз вітаю вас в студії. Дмитро Вікторович, ми зупинились на видах лікування пневмотораксу. Розкажіть, будь ласка, як він лікується? Ми говорили з вами про дренування, але в спеціалізованих клініках вже має надаватися допомога більш широка. Мова буде йти про оперативне втручання. Існують два основних варіанти. Це класичне втручання, досі воно широко використовується, виконується торакотомія або розріз грудної клітки, це робиться під загальною анестезією, але з часом, з кожним роком все більше і більше виконується відеоторакоскопічні, тобто малоінвазивні втручання. В нашій лікарні ми це використовуємо постійно. На жаль, нас зупиняє тільки собівартість цих втручань. На жаль, в Україні не виробляються свої так звані степлери, вони тільки іноземні, ми використовуємо найкращі зразки. Мова йде про Covidian, мова йде про Johnson & Johnson. І зрозуміло, що собівартість таких втручань достатньо висока. І вона висока для саме пацієнтів. Хоча стандартом на сьогоднішній день у світі є відеоторакоскопічні втручання. Як швидко пацієнти після тих чи інших операцій відновлюються? Що взагалі відбувається? Які ускладнення можуть бути? Відновлення статистично достовірно швидше після відеоторакоскопії. Треба сказати, що в нашому місті є інститут Патона, ми знаємо, це світовизнана у світі установа. Вони розробили метод біологічного зварювання тканини. Саме в нашій лікарні вперше було застосовано біологічне зварювання тканин. У нас була захищена дисертація. Ми оброблюємо були оці за допомогою, як кажуть, зварки. І результати дуже-дуже непогані. Ускладнення щодо ускладнень. Ну, найчастішим ускладненням, на жаль, у світі залишається рецидив. І статистично, достовірно, дійсно, частіше відбувається, коли виконується відеоторакоскопія. Хоча на сьогоднішній день, розглянувши всі варіанти, ми також зупинилися на відеоторакоскопічних втручаннях. Хоча і використовуємо і загальну класичну торакотомію. А чому ці рецидиви відбуваються? За рахунок чого? На жаль, у наших пацієнтів утворення цих бул продовжується з часом. І якщо була, скажімо так, маленька була, з часом вона стає все більшою і більшою, відповідно утворюється нова зона проблеми, і якщо ця була розривається, у хворого знов-таки може виникнути пневмоторакс. Відсоток десь приблизно, за світовими даними, 3-5%. В нашій лікарні цих відсотків набагато менше. Ми використовуємо методи плевродезу, і ми знизили рівень рецидивів після оперативних втручань до 1-2%. Це дуже малий рівень. Скажіть, будь ласка, ми весь час говоримо про різні варіанти пневмотораксів, і ми не проговорили про ризики. Що є фактором ризику виникнення і продовження цієї хвороби? Факторів ризику достатньо небагато. На жаль, чому я кажу на жаль, ви зрозумієте, основним є паління. Молоді люди, перше питання, чи ви палите?
для нашого, ну, одне із перших питань. І наш лікар один каже, я дивлюся в відеоторакоскоп і бачу, як на легені написано «прима». Да? Пацієнти, які палять, в нас, на жаль, ця шкідлива звичка розповсюджена колосально, вони йдуть одразу, скажімо, до нашого лікаря. Коли я виконую торакоскопію, я кажу так, ми вам поставили плевральний дренаж, і з цього моменту ви вже не палите. На жаль, існують пацієнти, їх дуже багато, які кажуть, як палив, так і буду палити. Що я можу сказати? Легеню можна прооперувати, можна виконати резекцію легені, але відновити легеню на сьогоднішній день світова медицина не може. Я кажу, ми прооперували вас в 30 років, все супер, добре, але в 70 ви звернетесь вже не до нас, ви звернетесь до пульмонологів, до терапевтів, у вас вже не буде легень, буде ситуація, яка називається емфізема легень. В цьому випадку, на жаль, у світі основним методом лікування є трансплантація. Легенева тканина не відновлюється. І саме паління. Дійсно, існують інші шкідливі фактори. Це і органічні розчинники, бензин, толуол, є погані екологічні умови. Але паління – найпростіший варіант, який призводить достовірно, статистично достовірно призводить до збільшення кількості пацієнтів з пневмотораксом. Тому, як порада лікаря, як можна запобігти, це перш за все відмова від паління. На жаль, доведено паління не тільки табаку, якщо ми говоримо про марихуану, коноплю, доведено в 400 разів шкідливіше, ніж табак для пневмотораксу, наприклад. Про інші фактори ризику ми поговоримо за мить, бо в нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, слухаємо вас. Здравствуйте. У мене такий вопрос. У моєго друга, значить, була травма. Він строїтель упав і ударився, і зламав ребро, і це ребро повредило йому легке. Так я розумію, що це була якраз та проблема, о которой вот доктор розказує, пневмоторакс. Значить, він лежав в больниці около місяця. Вот. Но сейчас чувствую себя не очень хорошо. Он не курит, кстати сказать. От меня интересует такой вопрос. Какой надо ему вести сейчас образ жизни, чтобы, ну, каких, от чего отказаться, от чего придерживаться, чтобы не повторилось, потому что вот доктор сказал, что бывают рецидивы. Спасибо. Дякую за запитання. Дмитро Вікторович, прошу. Достатньо стандартна ситуація. Що можна порадити такому пацієнту? На жаль, нічого нового я не пораджу. Здоровий спосіб життя. Після будь-якої травми у пацієнтів, після пневмонії, інший варіант, у пацієнтів утворюються злуки між легенею та грудною стінкою. І ці злуки призводять і до больового синдрому, і навіть до дихальної недостатності можуть теоретично призвести. Такому пацієнту можна порадити. Перше, ну, необхідно пройти повноцінну реабілітацію. Бажано це робити в періоді одразу після травми під наглядом лікаря. А далі здоровий спосіб життя. Ми можемо створити у такого пацієнта, навіть пацієнтів, яких видали на легені, наприклад, з приводу онкологічного захворювання, ми маємо створити резерв за рахунок інших органів та систем. Серце, кров, судини, вони можуть взяти на себе певним чином проблеми, які виникають з легенями. І тому перша порада – це здоровий спосіб життя. Спорт – це дуже-дуже добре. У нас є пацієнти, які звернулися вже в віці з бульозною емфіземою, кажуть, ми ніколи не відчували проблем. Починаєш розпитувати, з'ясовується, що людина все життя займалася, наприклад, плаванням. І дуже, дуже гарно компенсувала сама свій організм. Другий момент – це повноцінне харчування. Ну, я розумію, що ця порада дуже важка, сьогодні виконується, але треба повноцінно харчуватися. Є такий вислів – легені люблять їжу. Легені люблять їжу. Наша лікарня працює з 75-го року. І старі лікарі розповідали, що колись в дитячому відділенні діти отримували і ікру, і повноцінне триразове харчування застосуванням з використання їли і м'ясо, і навіть давали балик. Ну, я чув про це, я цього не бачив. Але дійсно, старі лікарі в ті часи, коли не було антибіотиків,
коли не було сучасних дихальних апаратів, основним в лікуванні легеневої патології було повноцінне харчування. І відмовлюватися від цього фактору не треба. Пацієнт з легеневою патологією має повноцінно харчуватися. Перш за все, це білки, жири, і в останню чергу це вуглеводи. Недарма в свій час Лесю Українку, хвору на сухоти, відправляли в Крим, а Гоголя взагалі до Італії. Скоріш за все, тоді були кращі часи з їжею там, ніж в царській Росії. Я думаю, так. І застосування м'яса. Ну, в принципі, я кажу, нашим пацієнтам, я кажу, якщо ви, ну, це не доведено, якщо ви на 2 кілограми протягом місяця після втручання наберете вагу, то ви, скоріше за все, до нас вже не звернетесь в якості пацієнтів. Дуже просто. Українська національна дієта. Ну, дієта – це не сало. Ні, це м'ясо, це яйця, це молокопродукти. І результат буде гарним. Тому друга порада – це повноцінне харчування. Я якраз продовжуючи тему, яку нам задала наша дозвонювачка, скажіть, будь ласка, після перенесеної операції, як швидко пацієнт може активізуватися сам? Які проміжки в фізичному навантаженні, в спорті і так далі? Ну, ми рекомендуємо місяць обмеження фізичних навантажень, а після цього десь протягом півроку повернення до звичайного способу життя. Мова йде і про спорт, мова йде і про секс, і про якісь там мандри без проблем. Єдине обмеження є – це переліти літаком. Тому якраз що величезна кількість в інтернеті, особливо тільки починаєш гуглити щось про пневмоторакс і так далі. Я коли готувався до передачі, я якраз саме про це. Найбільше, коли можна летіти? Існує кілька точок зору. Ми пропонуємо 4 місяці. Протягом 4 місяців бажано обмежити. Хоча, в принципі, сучасні літаки, які мають герметичний салон, дозволяють перелітати пацієнтам. Ну, звісно, у людей є різні ситуації. Якщо є можливість відмовитись, ми кажемо, краще відмовитись. Але якщо, знаєте, вже взяли тур якось на Ямайку, від такого туру не відмовишся. Треба летіти. Ми сподіваємося, що наші колеги за кордоном, якщо виникне ситуація, такому пацієнту допоможуть. Хоча в нас були пацієнти, які відлітали з України, наприклад, на другу, на третю добу. У нас був пацієнт, який перелітав в Токіо, в Японію. Його ми відправили разом з дренажем. В Німеччину після травми ми відправляли пацієнтів з плевральним дренажем. Якщо в пацієнта встановлено плевральний дренаж, якщо мова йде про транспортування хворої людини, то жодних проблем у такого пацієнта не буде. Скажіть, будь ласка, чи є різниця, яким доступом виконана операція? Чи відеоторакоскопічно, чи велика операція, торакотомія? Ну, зрозуміло, що відеоторакоскопічна, малоінвазивна метода є більш легше приноситься пацієнтам. Вони швидше відновлюються. Вони швидше відновлюються. Доведено, статистично доведено, що ці пацієнти відновлюються набагато швидше. Чому використовується класична? Трошки менше рецидивів. А так, в принципі, у сучасному світі тенденція однозначна. Малоінвазивне відеоторакоскопічне втручання. Питання ціни, ми сподіваємося, що страхова медицина дозволить застосовувати це все ширше і ширше. І я думаю, що майбутнє за відеоторакоскопічними втручаннями. Ще питання, знову ж таки, інтернет ряснить, чи можна підніматись в гори? Там обмеження такі самі, як з літаком, чи ні? Ми будемо знову говорити про час після операції. Перший місяць я б категорично такому пацієнту заборонив це робити. Далі поступово можна розширювати активність в тому числі, і там, якщо мова йде про альпінізм. Ну, десь я би порадив півроку в гори не ходити. Дмитро Вікторович, от ви сказали, що діагностичне лікування не є, є тільки засобом допомоги, але повністю легені не виліковує. Скажіть, будь ласка, з якою частотою треба робити комп'ютерну томографію, так званий моніторинг, для того, щоб з'ясувати, що відбувається з цими булами? Гірше, краще? Чи на тому місці і все залишається? Комп'ютерна томографія дає достатньо високе променеве навантаження. Ми маємо про це пам'ятати.
Я думаю, що краще лікар, який буде спостерігати постійно цього пацієнта і буде пропонувати режим виконання комп'ютерної томографії, моніторингу. Нема такого там кожний рік, чи кожних 2 роки, чи кожних 3 роки, чи кожних 5 років. Це буде залежати від стану пацієнта. В нашій лікарні ми можемо виконувати комп'ютерну томографію щоденно, але ми маємо пам'ятати про променеве навантаження. Ну, в середньому десь виходить приблизно раз на 3-4 роки наші пацієнти, як кажуть, психують і виконують собі комп'ютерну томографію. Я вважаю, що все ж таки має бути первинно це клінічне спостереження. Тобто ви маєте знайти свого лікаря, і він нас буде спостерігати. У нас є пацієнт, він за фахом, у нього хобі, він займається дайвінгом. Угу. Ну, його знає вже вся наша лікарня, тому що він до нас приїжджає раз в місяць, щоб його хтось послухав, бо йому здається, що в нього виник пневмоторакс. Дійсно, в нього все нормально, але людина турбується про своє здоров'я, і я вважаю, що це не проблема. Ти під'їхати, тебе лікар просто, звичайно, послухає. Інша ситуація, якщо лікар почув скарги, має результати фізикального обстеження, він підозрює пневмоторакс, тоді він направить пацієнта і на рентген, і, якщо буде необхідно, і на комп'ютерну томографію. Скажіть, будь ласка, дайвінг є одним із методів, одним із видів спорту застереження до... В принципі, так. Особливо, якщо мова йде про використання дихальної апаратури, аквалангістів, да? Будемо, як колись називали. Uh-huh. Да? На жаль, навіть найсучасніші редуктори тиску не дають можливість повністю нівелювати оцей стрибок тиску в дихальних шляхах. Але сказати, не займайтесь дайвінгом, ні. Це дуже красиво, це дуже корисно. І можу вам сказати, що людина, яка займається пірнанням, має дуже гарно розвинуту легеневу систему. Тому я не можу сказати, що не можна ніколи, але є певні обмеження. Обмеження, зрозуміло. 223-09-71, код Києва 044. І у нас є телефонний дзвіночок знову. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от які вправи можна застосувати, такі доступні, да, щоб от, і після операції, і ті, які, допустимо, ще, ну, до цього ще не дійшли, щоб вони допомагали легких розвивати. От я, кажу, колись в дитинстві надував шарик, да, такий гарний. Дякую. Дякую за запитання. Дякую. Дихальна гімнастика є обов'язковим засобом реабілітації пацієнтів після операції. У нас в лікарні існують такі інструктори, які розповідають пацієнтам, як треба себе поводити, які проводити вправи, в тому числі є і дихальна гімнастика за допомогою оцих, як кажуть, шариків. Є спеціальні пристрої, які це дозволяють робити. Там можна виставити і необхідний тиск спротиву, який треба видувати нашому пацієнту, і кількість повітря. Вони коштують певні гроші, але вони існують. Знов таки, якщо ми говоримо про пацієнта, я повертаюся до того ж самого. Здоровий спосіб життя. Якщо ви будете займатися спортом, мається на увазі не професійно, там, хоча Олімпіада – це дуже добре, а якщо ви будете плавати. Зараз починається період, коли можна плавати в наших чудових річках, озерах. Але, в принципі, є цілий рік є басейни. Якщо ви будете займатися плаванням, якщо ви будете займатися бігом, спортивною ходьбою, ви підготуєте свої легені до будь-яких негараздів. Я не кажу тільки про пневмоторакс. Я кажу і про пневмонії. Я кажу і про, на жаль, час йде, і про онкологічні захворювання, а в цьому випадку методом лікування буде резекція легень. Пацієнти, які мають гарне спортивне минуле, набагато легше переносять операції з приводу видалення частки легені. На жаль, я раджу всім бути завжди здоровими. Але, на жаль, ми маємо пам'ятати, що є така проблема, як рак легені. Я з задоволенням дивився передачу, присвячену раку легень на ТРК Київ. Да? Є операції, які, під час яких видаляється вся легені. І якщо людина вела здоровий спосіб життя, вона підготувала себе до негараздів. Вона зробила інвестицію в своє життя, ну і в свою певним чином старість.
Дмитро Вікторович, ви говорили про тютюнопаління як основний фактор ризику виникнення пневмотораксу. Скажіть, будь ласка, зараз існують варіанти зменшення факторів ризику. Тобто, якщо людина не може відмовитись від паління, такий злосний курільщик, та, чи можна використати новітні варіанти, варіанти там вейпінгу, чи електронної цигарки, чи айкос, і чи є дослідження в цьому напрямку? Ну, постійно щось нове з'являється, я не читав з приводу останніх, але якщо ми говоримо про тенденцію, дійсно, воно покращить позицію пацієнта, але краще не палити зовсім. Чудово. Добре. Розказуючи про варіанти пневмотораксів, ми ще з вами затронули тему катамініальний пневмоторакс. Що це таке? Це дуже цікава тема. Вона з'явилася протягом останніх, ну, може, 5-10 років тому в нашій лікарні були вперше описані і доведені, якщо ми говоримо про Україну, випадки. Вперше в Україні, так? Да, в Україні. Катамініального пневмотораксу. Ситуація парадоксальна. Пацієнтка звертається до лікаря торакального хірурга з пневмотораксом. Він виконує її обстеження, він оперує її і відправляє до гінеколога. Катамініальний пневмоторакс – це пневмоторакс, який виникає під час місячних. Угу. Це результат ендометріозу. Тобто клітини ендометрію попадають, якась особливість кровотоку саме в діафрагму. І на діафрагмі у пацієнтки утворюються отвори. У наших режисерів є картинка, як виглядає діафрагма при катамініальному пневмотораксі. Це окрема група. Прокоментуйте, будь ласка, Дмитро. Це окрема група пацієнтів. Це молоді жінки, які знаходяться. Оце стрілочками показані. Да, дефекти фенестри, латинською фенестри. Угу. Вікна в діафрагмі. І така пацієнтка скаржиться на в неї достатньо парадоксальна скарга. Під час місячних вона скаржиться на біль в грудній клітці. Якщо зробити її звичайний рентген, можна побачити, ось він, пневмоторакс. І тоді ми задаємо перше питання, чи страждаєте ви на ендометріоз. І потім ми направляємо до гінекологів, і гінеколог каже, ну як цей діагноз поставив торакальний хірург? Дійсно, поставив. У нас є гістологічно підтверджені діагнози. На сьогоднішній день в нашій лікарні готується, в нашому відділенні готується кандидатська дисертація. Молодий талановитий лікар працює над цією темою. Я думаю, що це буде перша в Україні дисертація з приводу катамініального пневмотораксу. До речі, можу сказати, що у світі вони дуже рідко, ну і в Україні, вони не часто зустрічаються. Але за широке застосування торакоскопії дозволило нам бути піонерами в діагностиці і лікуванні цієї групи пацієнтів. Лікування – це резекція діафрагми. Вона може виконуватись як, знов-таки, відеоторакоскопічно, але інколи ми маємо виконати і цю операцію класичним відкритим методом. А потім лікування таке, в принципі, типове вже гінекологи. Це гінекологи, там є певні особливості. Я думаю, що вам тему ендометріозу більш детально і професійно наші колеги, яких запросить Євгеній Миколаївич на свою передачу, зможе освітити. Дмитро Вікторович, я вам дуже дякую за чудову, шикарну, мені здається, розмову, за гарну розширену тему. Дуже вам дякую. А вам, глядачі, бажаю здоров'я і зустрінемось з вами наступного вівторка. Буде ще цікавіше. До зустрічі і не хворійте!